Близько року тому вулиця Шкільна в Квасилові була в критичному стані. На дорогах після звернень громадян найпроблемніші відрізки автошляху почали латати. Тоді ж міська рада виділила на локальний ремонт 200 тисяч гривень. Найперше ми розпочали ремонт вулиць приватного сектору із тих вулиць, які були в дуже критичному стані. Це в нас вулиця Шкільна і вулиця Зелена. Розпочали ремонт із вулиці Шкільної. Ви бачите, позад мене вже гарно влаштоване дорожнє покриття. До дорожнього покриття тут була, власне, великий рів, була велика калабаня. Однак тепер до органів місцевого самоврядування знову звертаються місцеві мешканці. Тож після відповідних звернень поліція оцінила дорожнє покриття і визначила неналежний його стан. Разом з тим, стурбований житель Квасилова Віктор Щавлінський розповідає, що йому через ями постійно потрібно ремонтувати свій транспорт. Я підприємець, займаюся вивозкою, викачуванням і вивозкою нечистот. Ця дорога веде, вулиця Шкільна веде на очисні споруди. В поганому стані то це, вона в критичному стані, бо проїхати нормально неможливо. Постійно якісь поломки з машиною, то ресори, то колесо. Якщо ж не ямковий ремонт, на думку Віктора Щавлінського, проблему вирішить будівництво об'їзної дороги. Щоб відремонтували ямковий ремонт, а ні, щоб, якщо це можливо, зробити альтернативну дорогу при в'їзді в Квасилів. Наліво і там пряма дорога виходить. За словами старости Квасилова Віти Кисельової, до 2021 року вулиця Шкільна не бачила ремонту близько 40 років. Відтак, критичні відрізки дороги, які латали у 2021 та 2023 роках, знову потребують коштів. У 2024 році вулиця Шкільна є в переліку пропозицій на поточний ремонт. Поточний ремонт передбачає лише ремонт третини вулиці. Поточний ремонт включає суму від 200 тисяч гривень. Як зауважила Віта Кисельова, капітальний ремонт осилити місцевий бюджет не в змозі, адже у воєнний час основна частина коштів спрямована на захист нашої держави. Капітальний ремонт, там уже можна виділяти суму значно більшу, і, звісно, робіт буде виконано набагато більше, і роботи будуть виконані гарячим асфальтовим покриттям чи бетонним покриттям, тому що вулиця Шкільна, вона йде майже вся бетонна. Тому за такий короткий проміжок часу неможливо зробити якихось надзвичайних речей, тим більше в період війни. Ми капітально будемо всі ремонти здійснювати після перемоги. Тож надіємося, що перемога наступить вже незабаром і квасилівчани зможуть отримати довгоочікуваний ремонт доріг. Івана Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ATV Media Group.